Тернополі жителі багатоквартирного будинку встановили генератор, щоб мати світло на випадок відключення електрики в місті. 300 гривень компенсації щомісяця. Пенсіонери, яким виповнилося 70 років, отримуватимуть доплату до пенсії, коли запрацює нововведення. Пройшло більше півсотні російських блокпостів і лише з третього разу змогли покинути Херсон. Журналістка розповіла про життя в окупації. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Львівська, 14» у Тернополі встановлює електрогенератор в укритті. За словами голови ОСББ Лесі Глинської, будуть використовувати його, якщо в Тернополі не буде електрики. Генератор на 3 кВт. Купили його в лютому, каже жінка. Тоді одразу випробували. Будуть використовувати для зарядки телефонів мобільних, освітлення в підвалах, живлення відеокамери. У нас відеокамери в укритті є, над кругом є відеокамери. Коштував генератор 9 тисяч гривень, каже Леся Глинська. Щоб його встановити, вимурували нішу на дворі. В цьому приянку буде стояти генератор на дворі, тому що він не може стояти в приміщенні. Вікно буде закрите, він буде працювати. На сьогодні це єдине ОСББ в Тернополі, яке має електрогенератор, розповів голова правління ОСББ міста Сергій Лупак. За його словами, вчора обговорювали з головами об'єднань співвласників, як діяти, якщо в Тернополі не буде електрики, газу чи водопостачання. Каже, з'ясовували, чи можна закупити генератори і використовувати їх для електроживлення квартир. Я також пішов в один із торгових центрів міста Тернополя, поглянув вартість для генератора. На 6,5 кВт він вартує майже 40 тисяч гривень. Це ніби так, як для будинку кожного є і великі гроші, і немаленькі гроші. Але першочергово, що я хочу сказати, чому він не підходить для багатоквартирних будинків, полягає в тому, що, як нам представник обленерго сказав, що новобудови, будинки після 2000 року, максимальна потужність, які можуть споживати співвласники даної квартири, це є 5 кВт. Будинки до 2000 року забудови, максимальна кількість кВт, яка може споживати дана квартира, 3 кВт. В даному магазині дизель-генератор на 6,5 кВт. 6,5 кВт і багатоквартирний будинок на 100-квартирний на 300 кВт, вже виходить, що нам того дизель-генератора не хватить. За словами Сергія Лупака, одне з ОСББ Тернополя планує встановити генератор для живлення всіх квартир. Електрику включатимуть людям почергово. То вони що планують? Дизель-генератор, коли запрацює, під'єднувати на одну годину на одну фазу, через годину на другу фазу і через ще одну годину на третю фазу. Тобто, щоб споживачі, наприклад, споживали. А це буде тільки тоді, в той момент, коли певний період, довгий період не буде електроенергії. Але ще одне «но». Чи зможуть дані мешканці забезпечити, щоб виключно до даної проводки, коли працює дизель-генератор, працювала виключно розетка, яка живить котли індивідуального опалення. Директор наукового парку «Інноваційно-інвестиційний кластер» Григорій Химич розповідає, електрогенератори доцільно використовувати для потреб малоквартирних будинків або котеджів. У випадку багатоквартирних будинків достатньо потужний генератор. На 10 квартир, наприклад, буде коштувати приблизно 400 тисяч гривень, розповідає науковець. Якщо ми говоримо за окремі будинки або котеджі, так, тут знову ж таки можна купити окремий, наприклад, від 5 до 10 кВт. Ну, 10 – це вже буде досить дорого, він десь в районі 80-90, а то й 100 тисяч гривень буде коштувати. 5 кВт, як мінімум, в два рази буде дешевше. Якщо ви, наприклад, хочете поставити в квартирі. Ну, сугубо в квартирі ви не поставите, тому що досить великий шум і велика вібрація. Можливо, поставити або на коридорі, ну, знову ж таки, сусіди. Або поставити на балконі. Тобто, якщо ви поставите спеціально антивібраційні системи, такі подушки є, тобто вібрація практично зменшиться. Голови ОСББ також мають перевірити, в якому стані електрощитові в будинках. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Якщо щитові потребують ремонту, голови ОСББ можуть звернутися до міськради і відремонтувати їх. За словами голови правління ОСББ Сергія Лупака, 4 ОСББ вже беруть участь у цій програмі. Це має бути дефектний акт. Співвласники багатоквартирного будинку через ОСББ чи через управителя можуть звернутися до органу місцевого самоврядування по співфінансуванню, по ремонту щитових. Тобто 50% дає коштів Тернопільська міська рада, 50% дає ОСББ чи управитель. І можна повністю замінити як щитову, так і проводку, яка йде до щитків на поверхах. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Тернопільські абітурієнти можуть повернути кошти за пробне ЗНО, яке скасували через повномасштабне вторгнення Росії, повідомив відповідальний за організацію тестування в області Юрій Шейнюк. Щоб отримати кошти, каже чоловік, потрібно авторизуватися на сервісі Українського або регіонального центру оцінювання якості освіти. Вартість одного пробного тестування по Івано-Франківському регіональному центру оцінювання якості освіти становило 282 гривні. Є два варіанти повернення коштів. Перший варіант – це повернути кошти і відправити їх, перечислити Збройним силам України. Ну, це не такі вже великі суми, але якщо говорити про велику кількість учасників, то я думаю, що сума назбирається такою, що можна буде придбати якісь обладнання чи фрагменти зброї. Ну і другий варіант – повернути кошти на свій особистий рахунок. Тобто і в першому, і другому варіанті потрібно чітко вказати призначення цього платежу і вказати ці банківські реквізити. Сума коштів, яку можна повернути, буде нижчою, ніж оплатив вступник, каже Юрій Шейнюк. Також вона залежить від регіону, де абітурієнт планував проходити тестування. Не всі будуть кошти повернуті. Це зв'язано з тим, що частину коштів вже було потрачено з тих перерахованих на друк тестових завдань. Більше того, ці тестові завдання вже були відправлені до Івано-Франківська і буквально за тиждень після початку воєнних дій ми вже мали їх отримати в місті Тернополі. Тому ця сума буде обчислюватися такою орієнтованим числом, десь 192-196 гривень. Юрій Шайнюк розповів, для участі в пробному ЗНО на Тернопільщині зареєструвалося 6 тисяч учасників. Тернополянину Степану Гребінському 74 роки. Чоловік розповідає, трудовий стаж у нього більше 55 років. Зараз має пенсію 2900 гривень. Каже, прийшов дізнатися, чи отримує доплату за віком. Пенсіонер, працюючий пенсіонер, працює після ще виходу на пенсію. Ну то був такий закон, що йому положено було через 2 роки перерахунок. Прийшов, щоб знати, чи буде мені перерахунок. І наскільки. Консультує Степана Гребінського головна спеціалістка обласного управління пенсійного фонду Віта Балай. У вас буде доплата в розмірі 300 гривень. Всім пенсіонерам, у кого пенсія становить більше 3 тисячі, доплата фіксована в розмірі 300 гривень. Якщо менше, як 3 тисячі, є наявний страховий стаж чоловіків 35 років, жінок 30 років, розмір пенсії буде в межах 3 тисяч. Якщо немає цього страхового стажу, то рахунок буде здійснений пропорційно до наявного стажу. Пенсіонерам віком від 70 до 75 років компенсацію у розмірі 300 гривень нараховуватимуть щомісяця, каже заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Володимир Івахов. За його словами, пенсіонерам, які досягли 70 років після 1 жовтня, доплата встановлюватиметься з дати досягнення такого віку. Це підвищення стосуватиметься громадян, розмір щомісячної пенсійної виплати, яких з урахуванням усіх надбавок, підвищень, доплат до пенсії є меншим, ніж 10 340 гривень 35 копійок. Особам, які одержують пенсію понад цю суму, підвищення до пенсії не виплачуватиметься. Також після встановлення підвищення до пенсії загальний розмір пенсійної виплати не має перевищувати цю суму, тобто 10 340 гривень 35 копійок. Сума підвищення може бути меншою, ніж 300 гривень. Володимир Івахов каже, перерахують також мінімальні пенсії людям, які досягли 65-річного віку і не працюють. Це пов'язано із зростанням мінімальної заробітної плати. Відповідно до законодавства, мінімальний розмір пенсії для цієї категорії громадян, він не має бути меншим, ніж 40% мінімальної заробітної плати. І з 1 жовтня становитиме 2680 гривень. До перерахунку мінімальний розмір пенсії для цієї категорії осіб був 2600 гривень. Отримати перераховані пенсії можна буде після 4 жовтня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Катерина Поліщук з позивним «Пташка» записала перше відеозвернення до українців після полону. Вона виклала його на своїй сторінці в інстаграмі. Парамедикиня закликає продовжувати звільняти українських полонених та наші території від російських окупантів. Я повернулась. Але повернулася я не зовсім, адже частина мого серця залишилась там, в російському полоні, адже українські воїни досі знаходяться в цьому пеклі. Тому наше основне завдання – це далі боротись за кожного українського воїна. І зараз зовсім трошки я відновлюся, і ми будемо продовжувати боротьбу, звільняти українські землі від цієї мукшанської напасті і звільняти українських військових. Це першочергово, це моє завдання і мій обов'язок. Я вважаю, що це обов'язок кожного свідомого громадянина – боротися, не зупинятися і бути сильним. 21 вересня 215 захисників Азовсталі звільнили з російського полону. Серед них четверо з Тернопільщини. Парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка», морський піхотинець Михайло Діанов, азовець В'ячеслав Білий та військовий збережан Арсен Дмитрик. Поліна Дейнега – журналістка місцевого херсонського телеканалу «Херсон Плюс». Майже 3 місяці вона разом з хлопцем прожила в окупації. Весь цей час ховалася в підвалі, виходити, каже, було небезпечно. Коли він стоїть з автоматом, ти нічого не можеш йому сказати там проти. Мені здається, кожен день там був страшний. Нам пощастило, тому що ми майже не жили вдома, у нас квартира на 8-му поверсі, і ми пішли в студентський гуртожиток. Ми там раніше навчалися, ми були там зі студентами. Ми всі ці дні з 24 лютого по травень спали в підвалі. Була проблема із продуктами, із ліками, але нас більш-менш це якось не зачепило, тому що ми були зі студентами, ми були разом, ми всі зносили продукти, у кого які є. Поліна каже, херсонську тероборону розстріляли в перші дні окупації, людей викрадали. Вони можуть просто прийти забрати з ліжка людину, бити, знущатися, потім десь викинути, ну, типу, дійдеш додому, дійдеш. Знаю, що є такі випадки, коли, наприклад, щоб випустили людину, просять кількось там тисяч доларів або євро. Покинути місто намагалися ще в квітні, але двічі їх не пропустили на блокпостах. Виїхати вдалося з третього разу. Ми такі сидимо в тій машині і думаєш, блін, чи виїдемо, чи не виїдемо, чи що його. І тут підлітає інший і каже: так, всі в машину, всі. Вони йдуть, відраховують 200 машин, ми були 172-ї, відраховують і кажуть, оце ви сьогодні поїдете. Ми були такі щасливі, ми їдемо, і нам казали, що останній російський блокпост, останній, він дуже такий, ну, нервовий. Там забиратимуть і гроші, і техніку. Ми такі їдемо, навіть телефони позакидали оце в валізи туди, куди подалі. Я їду і думаю, боже, ну зараз скажуть, ну віддам всі гроші, що в мене є, аби тільки не чіпали нас. І ми таки під'їжджаємо, водій каже, так, тих. Водій підіймає очі і каже, здрастуйте. А цей каже, доброго вечора. І ми починаємо плакати, боже, це були такі емоції. Вони це підходять до нас, починають питати, як там, все нормально, там їдьте далі, там показують, куди там приїхати. І я дивлюсь, вони всі такі красені. Коли я думала, що чоловіки українські настільки гарні? Поліна зі своїм хлопцем проживають в Тернополі. На Херсонщині залишилися рідні і знайомі. З ними спілкувалися про псевдореферендум. З моїх знайомих, що за власним бажанням там готові піти за Росію, немає. Але треба враховувати те, що люди бояться, що якщо вони не поставлять там галочку, плюси, крестик, там полі так, пустому полі, там де так, вони можуть залишитись без голови, або можуть залишитись без голови їхні там рідні або близькі. Через те люди зараз дуже багато виїжджають. В Тернополі Поліна 4 місяці. Каже, місто їй подобається, але мріє повернутися додому, на Херсонщину, і зустрітися з рідними. Коли це все закінчиться, ми поїдемо назад в Херсон, на Херсонщину нашу, і будемо там працювати. Якщо не ця професія, будемо працювати десь в іншому місці, кажу, але з нашої Херсонщини ми не поїдемо. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.